29 лютого користенці мали можливість безкоштовно перевірити зір. До нашого міста завітала мобільна оптика. Це спеціалізований автомобіль, який облаштований сучасним офтальмологічним обладнанням. Представник мобільної групи проводить діагностику зору та професійно підбирає окуляри. Ми завжди працюємо над тим, щоб наші користенці могли отримати максимальний широкий спектр медичних послуг саме в нашому місті, щоб не було потреби їздити і шукати медичні послуги в інші регіони. Сьогодні, ви бачите, до нас завітала перша в Україні мобільна бригада, що досліджує гостроту зору і підбирає лінзи для наших людей. Ми, поспілкувавшись з ними, дозволили їм, і, в принципі, я вважаю, що це нормальна практика, дозволили їм завітати. Для чого? Наші користенці мають можливість безкоштовно, абсолютно. Я сьогодні особисто, чому тут зараз, перевірив, запитав, поспілкувався з людьми. Дійсно, люди отримують безкоштовну консультацію по підбору лінз і про перевірці гостроти зору. Хочу поінформувати також, що дана мобільна група, вона дійсно перша в Україні, представники приїхали зі Львову, і ми надалі плануємо з ними співпрацювати. Мобільний автомобіль з перевірки зору працював біля приміщення колишньої дитячої поліклініки. Користенці активно долучилися до безкоштовної акції. Звідки дізналися про таку зустріч? По інтернеті. В інтернеті, в соцмережах, так? Да, так. Скажіть, будь ласка, прийшли, чого прийшли? Зрені. Зір перевірити. Маєте зір. Проблеми з зором? Да. Так. Окуляри носите, так? Ні, ще не ношу, але хочу перевіритись. В Україні це перша виїзна оптика. Бажаючі мають можливість безкоштовно перевірити гостроту зору, пройти комп'ютерну діагностику, перевірити власні окуляри та визначити, чи відповідають вони параметрам вашого зору. Мобільна оптика в нашому місті працюватиме ще декілька днів.